абсолютний рекорд Європи та золоті медалі на фестивалі у Фінляндії. Сьогодні у нашій студії дуже сильний чоловік. І будемо говорити про те, як вдалося вам отримати таку кількість золотих і не тільки золотих нагород. Отож, Дмитро Грунський, спортсмен, екстремал сьогодні з нами. Дякуємо, доброго що ви дня. Прийшли до нашої студії. Будемо говорити про те, що вдалося українським найсильнішим атлетам зробити на міжнародному фестивалі. І привезли ви таку купу медалей, і ми знаємо, що наші українці таки найсильніші. Звичайно. Розкажіть, будь ласка, що то був за фестиваль, з якими винагородами ви приїхали, що отримали, і який статус тепер підтверджено для українців? Це був міжнародний фестиваль, називався він Finland Grip Games, триденний фестиваль, на якому були представлені різні види спорту, але основна специфікація цих видів спорту був хват, тобто сила хвату в тому чи іншому прояві. Це був і мас-реслінг, і армреслінг, армліфтинг, богатирське багатоборство. Також були специфічні вправи, наприклад, машина для мас-реслінгу, яка називалася «Пулінг машин». І на цій машині потрібно було підняти найбільшу вагу, хто підняв, ну, і були змагання з цього виду заходу. І це було як також такий вид багатоборства. Тому фестиваль проходив 3 дні, наша збірна була представлена 4 спортсменами, які їхали з України. Це я, Ірина Корольова, Валерій Газаєв та Олександр Дубовий. Також іще 3 спортсмени були у нас в Фінляндії, вони емігранти, живуть в еміграції. Одна дівчина з Харкова, Оксана. Та також Віра і Анастасія Івченко, які проживають в Фінляндії вже 2 роки. І от Анастасія – це моя учениця, і саме вона організувала нам запрошення на цей турнір. А уже Федерація найсильніших атлетів України і перетягування канату зробила нам документи для виїзду за кордон і представила нас на цьому заході. Ну от, ми можемо сказати про найвищі результати. Що стосовно 3-го дня змагань богатирської тяги, то всі наші атлети, які були представлені, це я, Валерій Газаєв та Олександр Дубовий, в різних вагових категоріях. Я в категорії до 90 кілограмів, Валерій в категорії вище 105 кілограмів, Олександр в категорії 105 кілограмів. Ми в своїх категоріях вибороли золоті нагороди. От така медалька у нас тут, якщо камера покаже. Так, ми така бачимо. Сама велика медалька і кубок. Це саме за богатирську тягу, яка виконувалася на Аполлон Акселі в лямках за правилами стронгмену. Всі, хто поїхав туди з нашої збірної, всі стали переможцями, абсолютними переможцями в своїх вагових категоріях. А ви також і зробили абсолютний рекорд. Що то за рекорд? Встановили його. І ви можете про це сказати навіть у цифрах, будь ласка. Звичайно, можу сказати. В 3-й день змагань також були змагання з утримання срібної кулі спеціальним еспандером, який називається «Капітан Краш». У цих еспандерів є різний ступінь навантаження. І самий великий ступінь навантаження – це еспандер в світі. Стискали порядка 5 людей. Утримували срібну кулю на ньому також до 10 людей, які могли це зробити, але всі вони були з вагою більше там за 100 кілограмів. І зараз абсолютний рекорд світу належить американцю, який важить доволі багато. А я на цьому турнірі встановив рекорд Європи, протримавши на цьому еспандері срібну кулю 20 секунд та 55 сотих. І це 2-й результат у світі. Після цього американця і 1-й результат в Європі. Тобто в мене абсолютний рекорд Європи, в незалежності від вагових категорій, а виступав я при власній вазі 83 кілограми. Це дуже такий вагомий внесок, мабуть, в ті атлетичні здібності, які є в Україні серед українських чемпіонів і спортсменів. І ми можемо пишатися справді такими результатами. Чи можна сказати, що українці найсильніші? От, виходячи взагалі з тих змагань, які є на сьогодні, і з тих результатів, які ви показали на міжнародному фестивалі? На всіх змаганнях наші спортсмени проявляють себе доволі добре.
в силових видах спорту тим паче. Тому так, можна сказати, що ми найсильніші, не тільки чоловіки, а ще й дівчата. Наші дівчата також дуже гарно себе зарекомендували. Наприклад, у Ірини у нас в копілку нашої збірної 3 бронзові медалі і 1 срібна. Тому навіть дівчата гарно виступають в таких силових, здавалося б, чоловічих видах спорту. У Фінляндії є і свої спортсмени, і, звичайно, вони розраховували на те, що будуть серед них переможці. Але українці, запрошені учасники, вони виявилися, що сильнішими ще є. Так? Ну, наприклад, якщо ми кажемо про другий день змагань, то там трішки все пішло не за планом, тому що категорія була до 100 кілограмів, було дві вагові категорії, до 100 кілограмів і понад 100 кілограмів. Звичайно, я зі своєю вагою виступав до 100 кілограмів. І от фіни, які заважилися там ближче до сотні, то вони мені нав'язали дуже серйозну конкуренцію. В одній вправі в другий день я став третім, а в двох вправах став другим. Тому мені от в цей день не вдалося таки показати. Ну, це ж несправедливо. До 100 кілограмів трошки не вистачає. І, от, і 83. Тобто, але організатори пішли на такий крок, тому що в Фінляндії і от в Балтійських країнах немає таких легких і сильних спортсменів, і вони переживали за те, що категорії будуть неповні. Тобто їм було краще зробити вагову категорію до 100 кілограм, в якій буде 17-15 учасників, ніж категорію меншу, в якій там буде 4-5 учасників. Угу. Тому от за рахунок, скажімо, укрупнення вагової категорії, вони вибрали такий формат, що до 100 кілограмів. Чи зможете ви поїхати до інших країн світу і представляти Україну вже на міжнародному рівні, але в світі, на світовому рівні? Коли я виконував цю саме вправу утримання срібної кулі, мій суддя був з Америки. Він дуже здивувався тим, що маючи таку власну вагу, я показую такі результати, він запросив мене на змагання, він є промоутером, запросив на змагання до Сполучених Штатів Америки, але це все, по-перше, фінансово. Не фінансово, більше це перше отримання візи. Угу. Тобто потрібні ті люди, які допоможуть отримати візу, правильно оформити документи, податися. І вже друге питання – це фінансове питання. Тобто федерація сприяє, федерація готова оформлювати документи, робити виїзд, є довіра, що я нікуди не втечу з України, що я повернуся під приводом виїзду на змагань. Але от потрібно спочатку отримати візу, бажано отримати візу і англійську, і американську, тому що і в Англії зараз будуть турніри, на яких можна позмагатися. Навіть з моєю вагою можна позмагатися в абсолютних вагових категоріях, тому що все-таки результати кажуть самі за себе. І можна поїхати в Штати, там позмагатися вже в моїй ваговій категорії до 80 кілограмів, можливо, до 90 кілограмів. Так, ну і це вже будуть чемпіонати світу. Да. Так. А оці всі медалі – це тільки ваші, з одного фестивалю міжнародного? Це всі медалі мої з одного фестивалю. Вперше, якщо нам знову переведуть сюди з вас камеру на столик, я трішки пальцями потикаю, покажу. Дві золоті медалі – це у нас перший день змагань пулінг-машин в своїй ваговій категорії, знову ж таки, до 100 кілограмів, і в абсолютній ваговій категорії. Більше мене ніхто не зміг потягнути. Тому от дві медалі за перший день. Далі у нас одна бронза, два срібла – це другий день змагань. І третій день змагань – це золото за встановлення рекорду Європи, а також за богатирську тягу нагороджували медаллю такою і додатково медаллю турніру, ну і саме кубок. Тому всі мої, всі з одного турніру. Вітаємо за три дні. Звичайно, пане Дмитро, знаємо, що ви вже багато чого встигли показати і тут, в Україні, багато рекордів встановили, і є рекорди України, і вони справді важливі, вагомі для нас, тому що до вас і такого ніхто ще не робив. І ви ще також брали участь у показових виступах. Що показували? Як
скажімо, демонстрація нашої сили та прихильності до фінських організаторів, було заплановано декілька заходів. Один із них – це був захід з демонстрації елементу мого рекорду Гіннеса – буксування зубами. Але пішов дощ, фіни не дуже хотіли виходити на вулицю, тому цей елемент ми не показали. І другий елемент – це була та акція, яку ми проводимо постійно з Україною в серці, згинання зі сталевих цвяхів сердечок і дарування їх людям за донати. Тому на цьому фестивалі були представлені двоє високопосадовців фінських. Це віце-прем'єр фінського парламенту та, можна сказати, мер, людина з управління міста Пюхтя, в якому ми проводили проводився цей фестиваль. Тому було вирішено зігнути для них сердечки, подарувати, а також трішки розповісти, для чого ми це робимо, про наші досягнення в боротьбі з росіянами, які намагаються не тільки на фронті нам зробити всякі капості, а ще й втиснутися в такі змагання, які проводяться. І хочеться сказати, що чим більше наших спортсменів буде приймати участь в міжнародних змаганнях, тим більше ми зможемо витіснити звідти росіян, тому що на цей турнір також хотів заявитися росіянин, але ми показали пости в соціальних мережах, де він підтримує агресію України проти України, а також показали його фото з іншими спортсменами, які теж підтримують агресію Росії проти України. І фінські організатори зразу відмовили йому в участі. Тому чим більше буде таких свідомих, скажімо, організаторів, федерацій з видів спорту, які будуть виганяти росіян з своїх заходів, і чим більше нас буде на таких заходах, тим вони скоро залишаться ото тільки у себе на болотах, там змагатися один з одним. Пане Дмитро, ви цвяхи взяли з собою, цвяхи, так? Звичайно, можете показати, як це робиться, це сердечко. А хтось, крім вас, ще вміє це робити? Ну, скажімо, в Україні є люди, які згинають, але також я, наприклад, згинаю цвяхи такі маленькі, це можна згинати, так, скажімо, на колінках. А є цвяхи доволі серйозні, які згинаються доволі тяжко. І от згинання таких цвяхів, наприклад, хто ще може в Україні згинати цвях 300, я не бачив. Тому... Ви один такий. Тому я один сердечко. Такий. Сердечко. Ви собі уявляєте? Я покажу просто нашим глядачам оцей цвях. Ну, а нічого, у вас руки цілі, все добре. Ну, ви ж бачите, що я користуюся такими спеціальними накладками. От якщо подивитися, нам камера покаже ближче. Не видно, так? Що, ну, тут це дірки. Дірки вже продерли. Дірки, ага, в накладки, угу, пробиті. Тому шкіра може страждати від цього, угу, але інколи я згинаю і голими руками. Я бачила, як ви згинаєте цвяхи голими руками. От подивіться, оце такий цвях. От з нього тільки що Дмитро Грунський зробив таке сердечко. Бачите, як це все? Я не знаю, як це можна взагалі зробити, але я спробую, і мені здається, що я не те, що сердечько, а взагалі його, ну, це його ж неможливо. Можна надігнути. Можна надігнути? Да, ну, я не знаю, хлопці, як це можна хлопці, хто зробити. Сильний, ну, а в'язати сердечки, чи вузлики, чи та якісь там іще, можна... Ні, це неможливо. Уже це, коли... Це справді неможливо. Коли трішки навчишся. Ну, і такий курйозний також випадок. В Фінляндії немає таких цвяхів, як у нас. Наприклад, цвях 150-200, там не знайдеш. Там цвяхи максимум 100-120, і вони зв'язані такою стрічкою для спеціального нелера, яким забивають ці цвяхи. Руками вони цвяхи не забивають, вони все або крутять шурупами, або забивають спеціальним таким пневматичним молотком.
Тому ми, коли приїхали в будівельний магазин, почали шукати, що ще можна використати. І спочатку знайшли шпильку. Відео там на початку, я бачив, демонструвалося, коли я на касі вирішив здивувати продавчиню фінську і попробував, думаю, зараз я на касі зігну це сердечко, а шпилька взяла і лопнула. Тобто сталь виявилася такою, що з неї не гнеться. І нам довелося знову відкладати цю покупку. Ну, ми за неї заплатили, звичайно. Цю покупку йти шукати, знайшли прути, сталевий прут такої ж товщини, як наші цвяхи, і порізали його просто кусачками на шматки по 200 мм, і вже з цих шматків я в'язав сердечки для наших фінських гостей. Взагалі, яким було здивування фінів? Всі дуже здивувалися. Був іще один хлопчик в гостях на цьому, ну, чиясь дитина. І також організатори попросили йому зігнути сердечко. Фестиваль проходив всі три дні, і він з цим сердечком всі три дні бігав, і мені на третій день показував, що от воно до сих пор зі мною. Я його з рук не випускаю. Він, мабуть, теж хотів би бути стронгменом. Можливо. Ну, у них така спортивна родина, там виступав і тато, виступала мама, виступала сестра. І от, скажімо, спортивна династія. Дмитро, ви возили спортсменів також, так? Це ви ж не один представляли Україну. І чи можна сказати про те, що результати нашої збірної все ж можуть бути кращими наступного разу? Як ви вважаєте? Дуже була тяжкою дорога. У нас склалася ситуація так, що ми виїхали з Дніпра, приїхали до Києва, в Києві сіли на машину, машиною поїхали до Львова, переночували, з Львова виїхали на кордон, пройшли кордон, доїхали до Варшави. В Варшаві у нас ввечері був літак, який спочатку переносився, а потім відмінився. І організатори нам запропонували найближчу дату переносу квитків аж на суботу, а змагання проходили з п'ятниці. І нам довелося на машині подолати іще з Варшави до Таліна 1200 кілометрів, потім перепливти Балтійську протоку на паромі, і потім вже потрапити в Хельсінкі. І така сама була дорога назад. Тобто загалом у нас дорога в Фінляндію з Фінляндії зайняла 6 днів. Та це жах. Всі спортсмени говорять про те, що спортсмени з інших країн на наступний день вже вдома або вже на змаганнях. А нашим спортсменам доводиться долати такий тяжкий шлях, і вони, звичайно ж, не мають вже тих сил, які могли би бути. Ми про це говорили, наприклад, от Валерій, він з окупованого Мелітополя, зараз проживає в Запоріжжі, і от він казав, мені що, з Мелітополя до Запоріжжя приїхав, сів на літак, і вже в любій частині світу. А зараз через наших, я б матюкнувся, як ми називаємо наших сусідів запорєбрікових. І за цих нелюдів ми маємо долати таку саму дистанцію. Якщо ви відкриєте карту і подивитеся, то можна з Києва було б, наприклад, через Білорусь в два рази швидше потрапити до того ж Таліна на машині. Але от якось так. Але все ж, ми маємо результати, ми можемо пишатися нашими найсильнішими спортсменами. І дуже добре, що є золото, що є абсолютні рекорди. У вас є абсолютний рекорд Європи. І ми зараз знаємо, що ви готуєтесь до наступних змагань. Так. Ось, якщо коротенько, будь ласка, про це ще трошки розкажіть, що то будуть за змагання. Ну, найближчі змагання у нас будуть на початку вересня. Це благодійний турнір на підтримку нашого полеглого товариша Богдана Каплуна. Будемо проводити змагання з сили хвату і збирати кошти на підтримку ЗСУ. Саме за ці, ну, на цих змаганнях, як за членські внески, так і за благодійні пожертви. Я вам дуже дякую. Дмитро Грунський, спортсмен, екстремал, сьогодні був у нашій студії. Дякуємо, що приїхали і принесли з собою всі ті здобутки. І, звичайно ж, бажаємо вам в наступному турнірі показати вже іще кращі результати та і взагалі стати найкращим
спортсменом у світі. Дякую. А ми зустрінемося вже за декілька хвилин.